У Чортківському державному медичному коледжі провели змагання з дартсу. Такий захід організовують для людей, які постраждали на виробництві і мають певні захворювання. 25-ту річницю незалежності України та 16-ту річницю діяльності Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань відзначили захоплюючими спортивними змаганнями. Досвід проведення подібних змагань у фонді напрацьований. Цього року вже вчетверте успішно провели змагання всеукраїнської спартакіади серед потерпілих на виробництві. Ми маємо можливість людину зробити повноправним членом суспільства, зробити активним учасником суспільного життя. Ось зараз ми почали впроваджувати такі схеми роботи з потерпілими, як відвідування по місцю проживання. Це не те, що мені там доложить, чи директор виконавчої дирекції доложить, як ситуація, а це, щоб побачити своїми руками, відчути, які проблеми в людей, які в них потреби і чим ми можемо їм допомогти. Зараз в залі 60 працівників. Ну, ми стараємося залучити до діяльності нашої. Це, бачите, це більше соціальна робота зараз, як фінансова. Ми стараємося залучити місцеву владу. Бо чого гріха таїти? Є люди, які не знають, що є така структура, як фонд. І ось бачите, наскільки гарно долучилися і мер міста Чорткова, і голова райдержадміністрації, та й присутність народних депутатів, я думаю, показала, що це важливе питання, і воно має право на увагу і має право на життя. Людям просто треба допомагати. У нас дуже добрі люди, в нас люди, які співчувають чужим проблемам і завжди готові допомогти, особливо, якщо їм попросити їх про це. Проблем абсолютно немає, лише бажання і бажання допомогти, і бажання щось робити. Користь від проведення таких заходів насамперед у неформальному спілкуванні. За словами учасників, коли вони змінюють середовище, діляться певними знаннями та вміннями, починають інакше дивитись на світ. Людина духом падає, вже не може, а так то все бодрі стаєш, все і другим радий, щоб йшов туди, і багато друзів стає, і зі всіх районів, і веселіше. Поки інвалідом не став, я працював будівельником. То постійно на день будівельника змагання був. То і волейбол, і городки, і бігу, і гранату, і ядро кидав. Все, ну я такий спортивний хлоп. А ще з молодості, то я займався боротьбою. На роботі бабка впала, півтора тони і відрубала ногу. Дякувати фонду, що вони про таких, як ми дбаємо, дбають. І зайдеш веселіше, і вони підтримують, піднімають дух. Ну і я їм піднімаю дух. Після спортивних баталій, змагання з дартсу, виступили художні колективи Чортківського району та Державного медичного коледжу. Також кращим працівникам структур фонду в області вручили грамоти та подяки.